80 порцій безкоштовної їжі для нужденних запланували роздати у Хмельницькому. Акцію влаштували активісти громадської організації «Групіровка». Її координаторка в області Маріна Хачатрян розповідає, гроші на продукти збирали благодійники. От зараз їх приготуємо і на протяжі там, 2 годин це все роздасть людям, які в цьому нуждаються. Кожна порція їжі важить 600 грамів. У контейнер кладуть макарони та тушковані курячі стегенця. Кухар Дмитро Величко зізнається, готує благодійні обіди не вперше. Коли сам отримуєш щось, маєш, то важливо ділитися. А як інакше жити? Контейнери з їжею запланували роздати на 3 хмельницьких локаціях – біля продуктового ринку, а також поблизу 2 автовокзалів. Олена про можливість пообідати дізналася напередодні. Каже, до сьогодні не чула, щоб у Хмельницькому можна було безкоштовно поїсти. До нас підійшли, так і знали. До нас нормально відносяться. А Євген з Чернівецької області зізнається, втратив всю родину. І щоб не відчувати біль, переїхав до Хмельницького. Йому тут і раніше доводилося шукати місця, де готують благодійні обіди. Спочатку важко було мені так, щоб підійти, щось випросити. Окрім їжі, всім охочим роздають і одяг. Акція від громадської організації «Групіровка» одночасно відбулася у 16 українських містах. Як запевнили активісти, подібні заходи планують влаштовувати і надалі. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.